На милих тварин, веселих казкових героїв та величні замки перетворює звичайні піноблоки жителька селища Олександрійського Тетяна Гречана. Почала це робити 2 роки тому, як елемент декору для власного саду. Ну, мені сподобалось в інтернеті равлик перший, я там його зробила в садочку. А тоді, прошлу зиму, чоловік був в далекому відрядженні, мені було нудно. Мені схотілося позайматися, а в сусідки були блоки, оці газоблоки. Мені схотілося позайматися. Я так вийшла, так сподобалось мені, що я їх дуже багато наробила. Для виготовлення фігурок жінка використовує звичайні інструменти. Оцими інструментами вручну я роблю свої фігурки. Ніяких електроінструментів не приміняю. Тільки ось молоточок, ножичок, стамески, пилка і наждачний папір. Процес виготовлення – виключно ручна робота. Отак я наношу контури, потім я беру ножичок і отак все прошкрябую по контури, скільки глибину потрібно, все. Тоді беру пилку і самі здорові часті я отпилюю. Отак, допустимо, так. Так, я відпилюю. Тоді вже беру стамесочку свою, і ті, що залишаються маленькі, я починаю отак от вибивати все. Отак вибиваю, поки в мене, не кажуться, тільки контур тюльпана. В усіх починаннях Тетяну підтримує чоловік Ігор. 2 тижні тому в нас була така дата, 41 рік, як ми разом. І всі ці роки, 41 рік, все, що робиться чи в цьому дворі, чи в цій хаті, робиться вдвох. Коли я захоплювався мисливством, в Тані був мисливський квиток, рушниця, ми разом ходили. Коли я їздю на рибалку, Таня зі мною, коли вона робить фігурки, я поруч. Коли я займаюся фотографією, вона поруч. І так абсолютно в усьому. Колекція дизайнерки нараховує понад 500 автентичних статуеток. Копії робить на замовлення, а частину коштів від продажу відправляє на благодійність. То частину коштів ми відправляли на ЗСУ, а частину нашим, в нас живуть переселенці з Краматорську. От. В нашій другій хаті, то ми їм на дрова збирали. Саду Гречаних, який і прикрасили перші вироби з піноблоків, вже 11 років. Тут росте понад 1000 сортів і видів усіх родин царства рослин – хвойні, листяні, кущі, квіти, ліани і навіть кактуси. Наприклад, є всі види сосен і близько 15 сортів барбарисів. Я стараюсь правильно підібрати все місце, правильний ґрунт. Допустимо, вони можуть рости рядом, але в одного земля кисла, в другого щелочна. От. Одному треба більший полив, другому менший. Це просто всі тонкості уходу за рослинами. От. Кому треба сонце – полутінь, кого треба, щоб на нього тінь падала після обід, кому треба сонечко з утра. Родзинкою саду є штучне озеро з золотими рибками. До речі, виловили їх у ставку, що утворився на місці колишнього вуглерозрізу. Сад доповнюють інші декоративні елементи – арки, альтанки, доріжки. Моя робота – каміння, сварка, лавочки, ось арки поварить, фонарики, електрика, будівельні роботи, поливати. Загалом то все. Зробити череночники для розмноження, столярка, все, підживлення. Ну, я також агроном, ми все робимо разом. Але сама ідея створення саду – це була Таніна ідея. Бо я більше займаюся гладіолусом, більш такими комерційними культурами, більш науковими культурами. Подружжя Гречаних також займається селекцією та розведенням квітів. Фактично у промислових масштабах вирощують гладіолуси, тюльпани, айстри та цинії. Лише косариків у них понад 400 видів. І саме Ігор з Тетяною – одні з ініціаторів заснування Всеукраїнського фестивалю гладіолусів в Олександрії. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.